Доброго здоров'ячко! Сьогодні ми продовжимо тему відносно хімічної їжі, відносно здорової їжі, відносно того, як очищувати свій організм правильно. Хімічна їжа, яку ми минулий раз говорили, я просто хотів повторити, що в першу чергу це є сучасна їжа, на яку підсадили наших дітей і нашу молодь. Уже майже 20 років наша молодь і наші діти сидять на цій сучасній їжі. Виходить, уже десь одне покоління у нас сидить на сучасній їжі. Що це мається на увазі сучасна їжа? Сучасна їжа – це та, яка не портиться швидко. Це та, яка містить, як кажуть в народі, єшки. Це та їжа, яка містить консерванти, барвники, ароматизатори, підсилювачі смаку, знаєте, розпушувачі, емульгатори. Тобто це хімічні речовини, які додають продукти харчування, які колись були до того, як 20 років назад, для того, щоб вони стали кращими, смачнішими, ці продукти харчування. І саме головне, щоб по терміну зберігання вони довше зберігалися. Щоб можна було більше продати той самий продукт. Колись, бачите, молоко було 3 дні і скисло. А зараз місяць і не кисне. І тому зараз супермаркети беруть молоко тільки те, не яке 3 дні і скисло. Їм не вигідно брати таке молоко. А беруть, які не менше місяць можуть не киснути. І от на таку їжу підсадили наших дітей. Навіть нашому старшому поколінню якось вони звикли до тої їжі, до тих смаків, які були колись, але вони не розуміють, що вже та їжа, взяти, наприклад, кондитерські вироби, вони зовсім вже їжі. Інші, вони вже йдуть повністю з хімічними добавками. І оці хімічні добавки залишаються в нашому організмі. Вони називаються токсини. Ці токсини відкладаються в печінці. Тобто, що я рекомендую? Перше, відмовитися від сучасної їжі. Тобто їжі, яка містить консерванти, барвники, ароматизатори, хімічні добавки. Тому читайте на етикетці, що написано. Але вони таким дрібним шрифтом друкують, що обов'язково з собою треба брати, коли йдеш в магазин, лупу. Підбільшуваним склом, щоб ти побачив, а з чого воно складається. І от коли ти прочитаєш, що воно складається, зразу у вас апетит пропадає, вже не хочеться купувати. Ну, в мене коли, деколи де хочеться щось взяти, я прошу, ану зачитайте, ану що воно складається. І коли вони мені зачитують хоча б більше, ніж 5 інгредієнтів, і там є така-то, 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 а воно там є біля 3000 найменувань, все, в мене вже настрій падає. Вже апетит пропадає. Бо ти, як зрозумів, зразу уявляєш, що воно відкладається в тебе в організмі. І що саме цікаво, оці токсини, оця хімічні компоненти або хімічні добавки, або як в нашій постанові від 1999 року Кабінету міністрів, яка прийнята, називається харчові добавки, а вони не засвоюються в організмі. Організм не сприймає його. І вони накопичуються. Або в печінці. Це один варіант. Або якщо печінка не хоче, щоб воно там накопичувалося, то вони під шкірою. У нас є така жирова, такий прошарок. І у цьому прошарку там воно і знаходиться. Ці токсини. І туди людина міняє вагу. Бо організму треба якось, щоб воно не знищувало тканини, щоб не знищувало живу клітинку. Ці токсини, воно вже живу капсулку його. І людина міняє тут увагу. І тепер у нас виявляється, що дуже багато з'являється дітей, які мають зайву вагу. Ти думаєш, чому з'явилися діти, в яких появилася зайва вага? А вони то сидять на сучасній їжі. І оця сучасна їжа міняє гормональний фон, міняє, що ці токсини треба в чомусь зберігати, в оцих жирових капсулках. І ясно, міняється туди. І з'являється зайва вага, а потім ожиріння, яке дуже шкідливо для нашого організму, для нашого здоров'я. Друга група
продуктів, які не можна взагалі вичерпнути із свого раціону, це наркотичні речовини. А наркотичні речовини містяться – це алкогольні розчини, друге – це тютюн, третє – це какао, тобто кава, пепсі-кола, кока-кола, шоколад, всюди, де міститься кофеїн. Це є наркотичні речовини. І оці наркотичні речовини теж не можна підсідати під ці речовини. Але деколи в нас вже і виникає, бачите, наркотичні речовини викликають залежність. Але вони мало що викликають залежність. Вони роблять такий обман. Забирають у нас енергію. У нас в кожній клітинці є прозапас енергії десь 30%. Що якщо буде якийсь стрес, треба мобілізувати організму, і оця енергія використовується. Ну, якщо отруївся, треба, щоб вивести цю отруту. Тобто, іменно багато що є в нашому організмі для того, щоб ця енергія завжди була про запас. А от кава, розчинна кава, хочу сказати, забирає цю енергію. І у вас нехватка цієї енергії. І вам, щоб підняти тонус, ви постійно оцю каву п'єте, а насправді вона не додає, ніколи не додає кава, ніколи енергію, а тільки забирає з організму. І ви обесточуєтеся, знеструмлюєтеся, і вам не вистачає тоді цієї енергії, ти думаєш, де її взяти. Третя група. Після хімічної, хімічна їжа і наркотичні речовини, вони на одній, можна сказати, лінії. Тобто і ті, раз і назавжди треба відмовитися. А от іншу їжу вже потихеньку, поступово можна якось призвичаюватися. Ну, хочу сказати, що є така їжа, яка, ми вже говорили про ту їжу, яка дає наслідки або слизь, яка накопичується в нашому організмі, тобто це шлаки, які, вони вроді якби і не шкідливі, але ця слизь, коли в великій кількості накопичується, тоді організм запускає механізм очистки організму і виникає у вас ОРЗ. Виникає у вас, можна сказати, температура, виникає у вас кашель, виникає у вас, що з вас з носа витікає оця слизь у вигляді рідкої такої рідини. Це, оця слизь, все і виходить. А є друга група, так сказати, цих, крім шлаків, оці токсини, які можуть виходити у вигляді, що виникає алергія. Коли в людини виникає алергія, це значить, що в організмі дуже багато токсинів, а токсини від сучасної їжі. І ці токсини накопичуються в печінці. І ясно, що алергеном то є білок, а особливо інородний білок. І деколи у кого багато є алергії, ну я би рекомендував би, ну це таке, це не значить, що зразу треба відмовитися, а поступово. Від тваринного білка. Ну, тваринний білок – це є м'ясо, риба, молоко, сир, сир твердий, м'який сир і яйця. Ну ви скажете, ну а як без білка? Людина складається з білка, це будівельний матеріал. Він потрібен організму? Так, білок нам потрібен. Але я хочу сказати, є інші продукти харчування, в яких міститься білок. Ні, я це сказав. Це в кого є алергія, і в кого є деякі болячки, і де в кого є такі, які невиліковні, то потихеньку я би рекомендував, це моя така, щоб перейти, наприклад, із м'ясних продуктів на рибу. Хоча б там білки іншого, можна сказати, структури, але вони, може, легше і краще переварюються. Хоча хочу зразу сказати, що всі тваринні білки в нашому організмі дають слизь, це відходи, що залишається після них. Да, скажете, там є амінокислоти, як будівельний матеріал, і там є вітаміни. Правильно. Тваринні білки дають нам вітаміни. Але організм може з інших продуктів отримувати вітаміни. І може і сам виробляти деякі вітаміни. Це якщо ти даш йому умови. І друге, крім слизі, тваринні білки, вони ще дають токсини. Оці токсини
печінка ночі детоксикацію проводить, і вона їх, так сказати, переробляє. І потихеньку вона їх виводить. Це один з варіантів. Але є ще і трупні яди. Бо виявляється, що тваринний білок розкладається, не весь переварюється, і буває, що є і трупні отрути. І оці трупні отрути теж накопичуються в нашому організмі. Крім того, тваринні білки, і оце я хочу сказати для людей старшого віку, яким уже за 40-50 років, в яких уже виникає гіпертонія, в яких уже виникає високий тиск, тваринний білок дає високий тиск, дає гіпертонію від тваринного білка. Бо там є такі, коли він попадає в наш організм, дає таку реакцію, що йде запальний процес. Від тваринного білка виникає дуже багато неякісного, некорисного або холестеріну. І цей холестерін відкладається на стінках судинок. І коли він відкладається, то діаметр судин стає менший. А коли менший діаметр судинок стає, то ясно, що тиск стає вищий. І тоді гіпертонікам, один із варіантів я рекомендував, потихеньку треба від тваринного білка, поступово. Спочатку би я рекомендував перший, який самий важчий білок, це є м'ясо, м'ясні продукти і яйця. От вони йдуть одинаково. От від них потихеньку треба відійти. А перейти на рибу. А потім з часом, це треба тіло готовити. Тіло не можна різко так взяти, відмовитися від якогось. Якщо організму легко, якщо вам легко, нема питання. Але якщо вам хочеться, він звик, вироблена звичка харчова, і цю звичку харчову не так легко позбутися. Треба цю звичку позбуватися, може, півроку, а може, хтось позбуватися буде цілий рік. Розумієте? Від тих чи інших продуктів. То переходити на рибу. Риба і рибні продукти перейшли на них. А потім можна перейти ще на інший вид білка, ще простіше, на молочні продукти. А з часом, де в кого може прогресувати якась хвороба. А вік такий, що цей холестерін забивається, судини стають ще тоньше, і тиск вище. І туди людина сідає на препарати. Вона йде в аптеку, половина пенсії свою віддає аптеці, тобто працює на цю аптеку. Тобто, знаєте, все життя працювала на пенсію, а тепер цю пенсію половину віддає на аптеку. Тому що оця їжа дає хвороби, дає наслідки. І от якраз оцей холестерін, який відкладається від тваринного білка, дає от такий результат. І тому треба потихеньку, з віком, поступово зменшувати оцього тваринного білка. Це добре, що є, якщо хтось дотримується посту середа-п'ятниця і великі чотири пости весною, літом, осінню і зимою. Нема питання. Їм легко переноситься, і вони краще себе почувають. Багато дехто каже, коли я постую, я себе краще поступаю. Правильно? Тому що ти не накопичуєш токсини, ти не накопичуєш слизь, і організму не треба енергію виділяти на очистку цих шлаків і токсинів з вашого організму. І це є нормально. А тепер ви скажете все-таки, а що починати, і що додавати, і які продукти потрібні, які не дають слизь, які не дають токсини. Невже такі продукти є? По-перше, я б хотів, щоб ви перейшли, хоча б почали, якщо ви не пили воду, а пили каву, чай. Зранку, знаєте, хто має свій якусь вже звичку, підняти тонус починає з кави. Я би рекомендував все-таки з води почати. З води. Бо за ніч накопичуються токсини в організмі. Організм, печінка працювала, і детоксикація відбувалася. Вона ці токсини переробляла в жовч. Жовч потихеньку, якщо буде виходити гарно із жовчного міхура,
в 12 палу кишку і по тонкій кишечнику, в товсту кишку і буде смазка йти, і перистальтика буде хороша. І зранку гарно ви повинні почистити свою товсту кишку, вона гарно йде. Але якщо ви п'єте воду, і тому треба склянку теплої води. А тепла вода гарно розчиняє токсини, бо у нас 80%, хочете, не хочете, ну, токсини є в водорозчині. І тому їх краще, ну, взяти за правило. Пийте воду. Пийте, хто, якщо сама вода не йде, але все одно треба теплу воду пити, бо температура тіла 36,6 і вода повинна мати 36,6-40 градусів. От чим тепліша вода, тим краще вона сприймається нашим тілом і засвоюється, і розчиняє токсини за ніч, які накопичилися. Бо тому, що треба так якось зробити, як зробити так, щоб у нас процес очистки був кращий, ну, оцей процес, ну, щоб очистити. Бо буває, що більше накопичується, чи більше виходить. Щоб був баланс, скільки зайшло, стільки вийшло. І щоб тіло було одинаково по вазі. І якщо тіло не міняється, та сама вага, і нормально все життя, ось як в 20 років, так і в 60, я хочу сказати, обмін речовин хороший в організмі, в людини. І вона гарно це все діло, скільки засвоїла, стільки вийшло. Не повинно залишатися. Бо якщо залишається, накопичується, набираєш вагу, значить у тебе з'явилися токсини, шлаки, ну, шлаки в вигляді або слизі, а бувають ще й набряки. Тобто, коли в воді розчиняються токсини, бо самі токсини, вони дуже концентровані, вони дуже отруйні, і вони, коли дотикаються до клітини, вона помирає, або до тканини, вона теж руйнується. І тому, щоб вона не руйнувала, то вони в капсулах або жирових, або в воді, і в лімфі. І тому вона, набряки на ногах, дуже багато буває під очима, на лиці, ну, набряки всюди бувають. І от це ясно, що там вода розбавила ці токсини, які організм не може вчасно вивести. І щоб вона не згоріла, а з часом вони потихеньку виводять. А якщо перейдете на воду, почнете пити, воно почне виводити по чуть-чуть, станете кращим. Яку їжу їсти? Ну, ви знаєте, є здорова їжа, а є ідеальна їжа. А є природня їжа. Слухайте, скільки нас, а що їсти? Ну, треба їсти продукти, які не виділяють слизь. А які це продукти? Дуже прості. Самі кращі продукти – це є фрукти і ягоди, плоди. Фрукти, ягоди. І якщо ви перейдете… І от, знаєте, важко може починати… Є такі люди, які кажуть, а я не люблю фрукти. Якщо людина не любить фрукти, але що саме цікаве, коли ти їш фрукти, ну, тобто яблука, фрукти, ну, має на увазі всі, які ви тільки знаєте, то фрукти не дають слизі в тій кількості, які дає, по-перше, або м'ясні продукти, або молочні продукти, або навіть ті рослинні овочі, які ви варите, ну, борщ варите, там ще щось варите, тобто фасолю, боби, от вони слизь дають, а фрукт не дає слизь. От він цим і цікавий, що фрукти не дають слизь і не мають токсинів. А ви кажете, почекайте, а їх чимось кроплять. Ні, ну якщо чимось покропили ті фрукти, ну, наприклад, ті яблука, ну, то є, може, перед тим, як їх споживати, ви воді замочуєте, можете в гарячій воді, бо якщо вони кажуть, мають якусь там корочку, ну, буває, що чимось покриває для того, щоб він не портився, ну, якщо в магазині купують. А якщо свій, то ви його помили, бо тому що чим ви кропите, ясно, то якась там водна отруйна речовина була, ну, то, щоб від шкідників. Вона забирає назад то, що чим ви кропили, і їсте, і все одно то краще, чим сучасна їжа. Будь-який фрукт, чим би він не оброблений був, він все-таки краще для нашого тіла, чим сучасна їжа. Це однозначно. А та людина, яка не звикла їсти фрукти, ну, не звикла. Я м'ясоїд, наприклад, кажу. Я звикла м'ясо, м'ясні продукти або рибу. Ну, то тебе більше таке є. Ну, тоді треба тіло
привчити до цього фрукту. Ну, я не думаю, що не люблять. Саме цікаво, що коли я оце в школі питаю, всі їдять фрукти, всі їдять яблука, люблять яблука, коли їм дають. І це добре, що діти їдять яблука, груші, сливи, ну, тобто, все, що хочеш. І це дуже приємно. А як привчити? Ну, тоді потихеньку там до якогось продукту, до якогось, ту, який ви їсте, додавати фрукт по чуть-чуть. Не зразу можна з'їдати, а туди додавати. Якщо тіло не звикло, і тіло треба привчити, щоб воно переробляло новий продукт. Бо в тебе в раціоні його не було. Звички не було. Просто я не їла. Але тіло можна навчити. Хочу сказати, тіло, наше тіло людське, можна привчити до будь-якого хочете продукту. Якщо людина в таких умовах, в яких вона зараз знаходиться, перебуває, то ясно, що вона потихеньку, їй не подобається, але з часом вона починає його їсти, і тіло починає потихеньку привчатися до цього чи іншого продукту. І тому я все-таки рекомендую взяти за правило, щоб в вашому раціоні більше з'явилося от якраз фруктів. Фрукти не дають ні слизі, ні токсинів. Хочу вас ще обрадувати. Виявляється, що в фруктах є і білки, і вуглеводи, і жири, і вітаміни, і мікроелементи. Все є. Стоп-стоп, ви скажете. Но там нема незамінних амінокислот, які є в м'ясі, які є в тваринному білку. Хочу вам сказати, що дуже багато є людей, які не споживають м'яса, тваринного білка, і у них все в порядку. От, наприклад, взяти таку країну, як Індія, от там індійці, 90% населення, от там їх більше мільярда, десь там кажуть вже 1 300 000 000, чуєте, яке населення, і 90% м'яса не їдять, але якось живуть, і їх стає більше. А ми чи-то їмо, і в нас це в раціоні є, і в нас стає чи-то менше. Тобто українців, не зрозуміло, як це так. Ті не їдять, їх більше, а ми їмо, і нас менше. І що саме цікаве, колись люди взагалі менше їли цей тваринний білок, м'яса менше їли, тільки на свято. А зараз собі можуть дозволити, хоча є так, категорія населення, яких може і нестача грошей, хочу сказати, це навіть і краще, що менше їсте. Але якщо ви, я розумію, що в м'ясі є деякі, ну, наприклад, група вітаміни В, і вони там є, і чого вже готові вітаміни є, і ти в м'ясі коли їш, то ця група вітаміни В зразу засвоїться в нашому організмі. Чого їх не їсти? Можу сказати по-іншому, що якщо потихеньку відмовлятися від тваринного білка, то взамін треба давати такі продукти, де міститься, можна сказати, група вітаміни В або ті амінокислоти, які потрібні нашому організму. Але воно все зав'язано, дивіться на чому. От коли ми їмо сучасну їжу, там, де є токсини, а токсини – це є консерванти, а консерванти – це є антибіотики, щоб ви розуміли, це антибіотики. Харчові добавки, консерванти – це є антибіотики. А чим антибіотики і консерванти цікаві? Що вони, коли з'являються в будь-якому продукті харчування, цей продукт харчування вже ніяка бактерія їсти не буде. І тому він не портиться, і тому він довше перебуває по терміну зберігання. От цим він цікавий. І коли ми цей взяли продукт харчування в себе, поглинули, з'їли, з задоволенням. А у нас то в організмі, в кишковому тракті, особливо в товстій кисті, є бифітолактобактерії. Тобто є свої наші людські, не людські, а в нашому організмі. Є бактерії живі, які теж хочуть чимось поживитися. Але що саме цікаве?
коли ми дали туди консервант або антибіотик, а їх ми просто знищуємо, їх там нема. І от коли ви потихеньку відмовляєтеся від тваринного білка, а цим бактеріям, які в нас живуть, а їх там велика кількість, хочу сказати, ну що саме цікаво, вони не люблять перебувати, коли в товстій кисті є багато слизі. От коли слизі багато, то цю слизь поїдають не корисні бактерії, біфітолактобактерії, а патогенна флора поїдає. Тобто є інші бактерії, ну, які не друзі нашому тілу, а які вороги нашому тілу. І вони потихеньку, як санітари лісу, цю слизь і поїдають, тобто санітари лісу. І вони очищають його. Але ці некорисні бактерії дають токсини, які отруюють наше тіло. І нам стає погано, і в нас виникають інші болячки. А ще виникають грибкова інфекція. Це ще вищий клас за бактерії. І вони теж починають. Знаєте, коли ми флору свою знищили, бактерій нема, а запустили через, наприклад, ну, візьмемо, де грибки є. Ну, в мучних продуктах, от дріжджовий грибок, який ми в хлібі закваска той з'їли, і він вже в нас є. І він туди подавляє нашу флору, і туди в нас виникає дуже проста така болячка, яка взагалі буває, це дисбактеріоз. І оцей дисбактеріоз дуже шкідливий. І от ви кажете, а як зробити, щоб його не було? Дуже просто. По-перше, не їжте продукти харчування, які дають слизь. Друге, не їжте продукти сучасного харчування, які мають токсини, які подавляють нашу флору. Не їжте, можна сказати, великій кількості тваринний білок, який теж подавляє нашу флору. Але ви кажете, але там зато вітаміни є, там є незамінні кислоти. Але хочу сказати, що якщо кишечник в нас буде чистий, повністю чистий, то біфітолактобактерії, і ви будете годувати, а треба знати, а чим погодувати ці біфітолактобактерії, щоб вони розмножувалися, щоб вони існували. І коли вони будуть розмножуватися, їх буде ставати більше, а потім вони своє життя, коли віджили, туди вони помирають. І оцей, сама бактерія, це є білок. І оцей білок, коли через стінку кишечника, оцей мертвий, попадає в кров, то із товстого кишечника венозна кров, яка в себе впитала все, що в товстій кисті було, і оце якраз мертвий білок, тобто бактерії, яких нормальні, які в нас там повинні бути завжди, попадають в печінку. А печінка починає синтезувати людський білок. Ви чуєте? І оці незамінні амінокислоти вмістяться в оцих бактеріях біфітолакто. Але вони при умові там будуть, якщо ми будемо давати корисну їжу. От дивіться, коли ви їсте фрукти, цим бактеріям не заважають фрукти. Бо тому що ці фрукти не дають слизь, ці фрукти не дають токсини, як сучасна їжа. І тому потихеньку переходимо до фруктів. А що дати їм ще? Скажу зразу. Ну, наступний раз ми це більш, може, точніше проговоримо. Це треба дати клітковину. От їхня їжа – клітковина. Тобто овочі. От овочі потрібно не людському організму, не нам, не для здоров'я, а для біфітолактобактерії, які знаходяться у нашому товстій кишці. Це їхня їжа. Бо цю клітковину, от ми в роті жуємо, 12, а в, можна сказати, в шлунку кислота переробляє, соляна, плюс травні соки, плюс 12-персні виходять, там жовч, і плюс підшлункові виходять ферменти, розщепляють. І оцю клітковину, або, як кажуть, целулозу, а вона не розщепляється. І вона така незамінна. І по тонному кишку вона проходить. А, ще й гарно чистить. Чуєте? От бачите, оця клітковина гарно ще чистить весь кишечник. От весь травний шлак. Тракт, так сказати.
І доходить до товстої кишки. А в товсті кишки оці бактерії, прийшла до нас їжа. І от вони беруть і переробляють. І вони тільки можуть переробити клітковину. І це якраз є, можна сказати, продукти харчування для наших корисних бактерій. І от коли вони наїдаються, розмножуються, відживають свій термін, попадають потім вони, у нас сказати, через кров в печінку, і з цього білка, який у нас сам виробляється, тобто бактерії, бифітолакти, і утворюються незамінні амінокислоти, які потрібні нам для нашого будівельного матеріалу, для людського організму. От чому я і кажу, як поступово, потихеньку переходити від тваринного білка, ну, спочатку м'ясних продуктів, перейти на рибу, з риби перейти на молочку, з молочки перейти на білки рослинні. А от якраз рослинні білки, тим і цікаві, що вони не дають токсини. Слизь є, але нема токсинів. А від тваринного білка є і слизь, є і токсини, і є трупні яди. Дає більше, там 33 види трупних ядів. От ми так потихеньку і підійшли, що треба їсти. Добавляйте в свій раціон харчування. В першу чергу водичку пийте. Потихеньку, по чуть-чуть, скляночку, дві-три, але розведіть ті токсини, які треба, щоб вивести в організм. Друге, фрукти додавте. І ці фрукти повинні бути основний продукт харчування. Не на десерт, а основний. Тобто після води, через 20-30 хвилин, з'їсти одне-два яблучка, грушку, що хочете, фрукт. І що саме цікаве, що коли цей фрукт попадає в шлунок, він тут же через ті кислоти, от якраз, він саморозчиняється. Тобто і не треба навіть ферментів. Тобто і не треба навіть підшлункові залози виробляти ферменти, щоб розщепити ті елементи, які містяться в цьому продукті. От як дуже просто. Тому бажаю вам здоров'ячко, будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.